щиро вітаємо усіх прихильників аматорського мистецтва нашого міста. Сьогодні у цій залі нас зібрала особлива подія. Свій творчий звіт підготували два аматорські колективи, які добре відомі кожному Васильівцю. Свій талант сьогодні вам подарують зразковий танцювальний ансамбль «Каприз» Васильівської дитячої музичної школи. Аматорів глядачі зустрічають щирими облисками. Шановні друзі, давайте ще раз теплими облисками привітаємо і підтримаємо наших аматорів, бо вони дуже підтримуються. Бо вже за декілька хвилин їм доведеться звітувати не тільки перед своїми глядачами. Сьогоднішній концерт – це такий собі екзамен підтвердження високого виконавчого рівня і художньої майстерності наших колективів. І триматимуть цей екзамен наші колективи перед спеціальною атестаційною комісією, яка, впевнено, підтвердить, що зразковий танцювальний ансамбль «Каприз» і народний вокальний колектив «Гурт Гарячі Серця» гідні носити почесні звання аматорських колективів. Тож, я залюбки хочу представити склад атестаційної комісії щодо підтвердження звання «Народний» та «Зразковий аматорський колектив». Драган Олена Володимирівна, завідувач інформаційно-аналітичної роботи народної творчості та аматорського мистецтва комунальної установи «Обласний методичний центр культури та мистецтва Запорізької обласної ради». Рушинець Алла Васильівна, провідний методичний центр організаційної роботи установ культури другого типу комунальної установи «Обласний методичний центр культури та мистецтва Запорізької обласної ради». Медведєва Анна Андріївна, провідний методичний по роботі з національно-культурними товариствами та інформаційної діяльності комунальної установи «Обласний методичний центр культури та мистецтва». Ось такі поважні гості до нас сьогодні завітали. Сподіваємося, що вам у нас дуже сподобається. Шановні друзі, наші гості представлені, колективи за лаштунками готові, звукооператор на місці.